Спонсор показу – медичний центр «Здорова родина». Здорова родина – здорова країна. Усім привіт! Вітаю вас у рубриці «За лікарським рецептом». Сьогодні ми завітали у медичний центр «Здорова родина» та поспілкуємося з рівненським лікарем Віталієм Варавою про гемангіому у дітей. Добрий день, Віталію Петровичу. Розкажіть, будь ласка, що таке гемангіома? Добрий день. Мене звати Віталій Петрович. Я лікар-хірург дитячий, лікар-уролог дитячий. Працюю в Рівненській обласній дитячій лікарні. Гемангіома – це судинна пляма або судинна мальформація. Коли до нас батьки приходять зі скаргами, що у дитини є якась судинна пляма, вони перед тим, як прийти, вони читають інтернет, звісно, Google. І там написано, що це є доброякісна судинна пухлина. Безперечно, більшість хірургів, ну практично всі, говорять батькам дійсно, що це є доброякісна судинна пухлина. Тому що якщо я скажу, що це судинна мальформація, ніхто мене просто не зрозуміє. Але по природі, по будові це не пухлина, це судинний клубочок. Він дитину не болить і не турбує. Істинної або явної причини, чому виникає гемангіома, на сьогоднішній день чітко, ну, практично жодний лікар не може сказати, бо невідомо. Дехто пов'язує це там, з радіацією, можуть говорити, з середовищем якимось. Ну, важко сказати, мені особисто причина чітка невідома. Вони дітей не болять і не турбують. Єдине є два моменти. Перший момент, що вони мають, скажімо так, хвилеподібний тип росту. Що це означає? Появилася маленька крапочка на шкірі. Вона не росте, потім через 3 місяці в 2 рази збільшилася. Знову не росте, знову збільшилася. І вона зазвичай збільшується як по площині, так і по висоті в формі такого горбика. І буває, що вони виростають до доволі великих розмірів. Ну, на моєму досвіді я бачив в розмірі орієнтовно 10 на 13 сантиметрів. Це дуже великі гемангіоми. І коли діти починають бігати, це десь рік часу, в рік, в півтора, вони зазвичай вдаряються, травмуються. І ці гемангіоми можуть кровоточити. Ну, насправді вона не сильно кровить, але просто скільки, скажімо, серветок марлевих ми не поставили, вони всі просякнуть кров'ю. Це не є злоякісний процес, це треба всім батькам чітко розуміти. Це доброякісний процес, він не дає метастазів. Іноді такі гемангіоми ми знаходимо на печінці, на селезінці, на внутрішніх органах при ультразвуковому обстеженні. Що ж тепер з ними робити? За всю історію медицини доволі багато і на сьогоднішній день є методів лікування гемангіом. Перший, самий простий метод – це динамічне спостереження, тобто коли нічого не треба робити. Але цей метод використовується тільки тоді, коли є явні ознаки, що вона зникає. Тому що вони ростуть зазвичай до року часу, а з року до 4, до 5, по різних даних літератури, вони зникають. Про ознаки зникнення я розкажу трошки пізніше. Другий метод – лазеротерапія або кріодеструкція. Це хороші методи, але в більшості випадків їх використовують, коли вони поверхневі гемангіоми. Єдине, що кріодеструкція іноді може лишити плоский рубець, який трошки може мати специфічну деформацію. Другий метод – це є склеротерапія, коли в гемангіому вводять склерозант або часто ми використовуємо гормон. В деяких випадках я скажу, що дуже гарні ефекти, але не у всіх. В деяких випадках треба декілька разів це робити. Ще один метод, який ми раніше використовували активно, це хірургічний метод, коли двома дугоподібними розрізами висікали гемангіому і накладали шви. Операція не складна. В більшості вона займає від 20 до 40 хвилин, в залежності від розмірів гемангіоми. Але є момент. Лишається рубець, і після цього батьки задають нам питання, що робити з рубцем, щоб рубця не було.
На превеликий жаль, у більшості випадків рубець так і лишається. Жодна мазь не може ліквідувати повністю рубець. На сьогоднішній день всі, абсолютно всі країни світу, цивілізовані, я маю на увазі, і Сполучені Штати Америки, і Європи використовують бета-блокатори в лікуванні гемангіом. Такі препарати, як пропранолін, пропранолол або анаприлін, вони викликають спазм судин, і ці гемангіоми спадаються. Але щоб застосовувати ці препарати, треба дитині лягати в стаціонар на перший курс для того, щоб підібрати дозу. Тому що ця доза є надзвичайно мінімальна. Багато людей читають книжки, інтернети, спілкуються з іншими лікарями, і багато хто їм каже, що це сердечний препарат, тобто люди, сердечники, які мають тиск, його приймають. Так, це правда, але вони приймають його у дуже високих дозах. Ми дітям назначаємо в найменш мінімальних дозах відносно ваги і віку, для того, щоб вони не впливали на серце. Тому для цього ми завжди кладемо дітей в стаціонар орієнтовно на 8-10 днів. Підбираємо дозу, контролюємо, що протягом цих 8-10 днів, що воно не шкодить дитині, не впливає ні на серце, ні на рівень цукру. Тоді ми дитину виписуємо додому, і вдома дитина вже допиває цей препарат. І тепер саме цікаве в результаті. Всі чекають швидкого результату, що гемангіома там за місяць зникне. Гемангіома ніколи так не зникає. Вона зникає протягом тривалого часу. Але перші ознаки, що гемангіома зникла. Вона посвітлішала, стала блідішою. Потім по центру або з краєчкою гемангіоми стають такі, виникають острівці просвітлення, ну, ніби схожі на колір шкіри. І коли з'являється декілька таких острівців, вони між собою зливаються. Тобто це виглядає процес, якби гемангіома розсмоктується. Саме якщо, наприклад, не лікувати дітей, а просто відмічає, якщо у дитини відмічаються такі моменти, можна їх не лікувати, просто спостерігати. Батькам всім хочу сказати, що якщо ви побачили у дитині якесь судинну пляму, краще звернутися до дитячого хірурга. Тому що, ну, не хочу ображати дорослих колег, дорослих хірургів, бо часто густо вони кажуть, що дитина переросте. Не робіть цієї помилки, тому що можна запустити гемангіому. Дякую. Скажіть, будь ласка, ви виконуєте такі операції? Так, ми виконуємо. Ну, останнім часом ми менше прибігаємо до хірургічної активності. Хіба якщо це вже кавернозна гемангіома або гемангіома, яка не піддається консервативному лікуванню. Найчастіше на яких місцях появляється гемангіома? Місця можуть бути найрізноманітніші. І може бути в одної дитини не одна гемангіома, а декілька. Множинні можуть бути 5-6 навіть. Часто вони виникають на тулубі більше. В більшості випадків, на моєму досвіді, вони виникали на тулубі. Бувають на волосистій частині голови. Але на голові простіше. Там можна висікти її, буде волосся буде і не буде видно рубця. Тобто тут варіант, на мою думку, кращий. Такі місця, як кінцівки, особливо кисті, міжпальцеві ділянки, обличчя, тут краще менше прибігати до операцій. Ви приїжджаєте час від часу у Броди, тобто ви можете зараз її визначити швидко і надати рекомендації, що з нею робити в подальшому. Ну, з тих, що ви назвали методів, який найбільш ефективний є? Так, безперечно, періодично ми виявляємо в Бродах гемангіоми, приходять пацієнти, я в більшості призначаю бета-блокатори. На сьогодні, ну, давайте так скажемо, був період до війни і є період під час війни. До війни у нас на території України були бета-блокатори у вигляді гелю. Називався тимолол гель. Його просто пацієнти втирали. І це не найпростіший метод і фактично безболісний. Він не впливає ні на інші функції організму. Безрубцевий. Безрубцевий метод. Так, безперечно. І він давав хороші ефекти.
На сьогоднішній день це російський препарат, ну, на превеликий жаль, у нас його немає, бо російські препарати зараз заборонені, і пацієнти через родичів, знайомих купують його в Польщі за кордоном. Єдине, що він дорогий. Оце і мінус. На сьогоднішній день в нас в обласній дитячій лікарні ми застосовуємо в крапельному вигляді, в рідинному вигляді цій формі примочок. Є очні краплі. Наприклад, жаль, ну, дивно звучить очні краплі робити примочки, але просто бета-блокатору в інших розчинів немає. Тому ми так само не завжди, але в багатьох випадках є ефект позитивний в лікуванні. Тому ми їх використовуємо. Зрозуміло, ще таке питання виникло. От бета-блокатори, вони там допомагають судину схлопуватись, я так розумію. Вони викликають спазм судину. Спазм судину. А чи вони не можуть вплинути на здоров'я судини? Дивіться, це ми з вами, коли ми говоримо про бета-блокатори, які ми використовуємо у дітей, якщо місцево використовувати, то вони суто на ту ділянку впливають. Якщо ми говоримо приймати їх у формі порошків з їжею, коли ми дитину кладемо в стаціонар, вони впливають на капілярні судини, тобто судини, які є найменш тонші. Розумієте, бо гемангіоми, вони створені саме з капілярних судин, не з артерій, не з артеріол, а з капілярів. Тому вони фактично не впливають так на організм. Єдине, якщо доза велика, то так, вони можуть викликати певні порушення. Але для дітей ми визначаємо дозу відносно маси. Препарат готується у формі порошку, який дається до їжі. І починається з найменш мінімальної дози. Тобто, розумієте, там навіть не в грамах йде доза, там в півграма, в долі грама йде доза. Тобто це, ну, такий варіант, що не приводить до якихось важких порушень. Зрозуміло. І який прогноз зазвичай таким методом лікування? Зазвичай, в залежності від гемангіоми, де найважче лікується гемангіома носа, чесно вам скажу. Вони мають ще специфічну назву, гемангіома річі, лікується дуже важко і дуже довго. В залежності, кожна гемангіома має свою специфіку. В декого буває 2-3 курси, прийдуть пацієнти, лікування бета-блокаторами, і гемангіоми немає. А дехто лікується довше. Може приймати бета-блокатори навіть 7 місяців, 9 місяців. Курс бета-блокаторів місяць часу, один курс. Потім пацієнти до нас приїжджають, ми дивимося, коректуємо дозу, збільшуємо чи продовжуємо ту саму дозу. Ну, в середньому 3-4 курси і гемангіома зникає. Але є, що лікується довше. Зрозуміло. Дякуємо вам за корисну інформацію. Дякую. Спонсор показу – медичний центр «Здорова родина». Здорова родина. Здорова країна.